До Центру культури української мови імені Олеся Гончара завітав унікальний гість – доктор філологічних наук Костянтин Тищенко. Чоловік – мовознавець, знає більше 30 різносистемних мов. Пан Тищенко викладає мови у Київському національному університеті. Професор провів дві лекції для дніпровських студентів і викладачів на теми «Генетика, кров, мова, Україна» та «Українські прізвища, топоніміка та походження». Костянтин Миколайович заснував у Києві лінгвістичний музей. Він поки що єдиний у світі. Про власні лінгвістичні навички говорить неохоче. Пояснює, це не привід хизуватися, а можливість передавати свої знання учням. Скажіть, будь ласка, скількома мовами ви володієте? Ну, це неприємне питання. Це якби я вас питав, який у вас обсяг стегон, чи там які ви заввишки, скільки ви витискаєте там щось. Ні, це не експонат, так що я відповім вам так на це. Оце йдучи на зустріч побажанням студентів, стільки вчив, скільки було потрібно їм. Декілька років тому журналістика досить широко повідомляла про те, що в наших генах тече різна кров, і по ДНК, по крові ми можемо визначити, до якої головне групи ми належимо, раси, народності і так далі. Тобто сьогодні ми більше до цього доторкнулися, але звісно, що дві лекції – це дуже мало, тому що це величезні пласти знань, які ще не піднімалися.